На сцені Миколаївського академічно-українського театру драми та музичної комедії відбулася перша прем'єра нового театрального сезону, який щойно відкрився. Нею стала гангстерська комедія «Однажды в Нью-Йорке» у постановці режисера Сергія Павлюка. Детективно-комедійну історію спостерігали наша Інга Хоржевська та Сергій Кравченко. Весела, невибаглива, динамічна вистава стала першим подарунком глядачам у 89-му новому театральному сезоні. Але автори серйозно поставилися до її підготовки. Ми давно не грали іменно музикальну комедію. Вот. Все-таки музикальний мюзикл это немножко подразумевает другие вещи, хотя очень приближен. А это музыкальная комедия с элементами детектива, с элементами мюзикла. Микола Берсон став автором проєкту, а режисером – Сергій Павлюк з Херсону. Миколаївці вже добре знають його драматичні роботи. В репертуарі театру – в його постановці «Чайка» і «Макбет». Тому гангстерська комедія від Сергія Павлюка стала несподіванкою. Це все-таки дяка Миколу Семеновичу, тому що він мене запросив 6 років тому в цей театр. Я почав свою тут діяльність з «Чайкою» Чехова, якою, до речі, відкривався сезон театральний. Одна з моїх улюблених вистав, потім були масштабні «Макбет», «Леонардо». От. Вирішили спробувати по-іншому. Тобі ж все-таки комедійний жанр він набагато важчий, ніж трагедійний, це факт. І режисери це знають, і актори це знають. І вирішили все-таки намагатися змінити траєкторію. І так занадто багато важкого всього в нас. На сцені в прем'єрі улюблені актори Сергій Чверкалюк, Олександр Щесняк, Катерина Алексєєва і Тетяна Марштупа. Втім, кожна роль у цій забавній історії помітна. І зал сміявся і переживав за головних героїв. Чи переможе кохання? І воно перемагає. Щоправда, за допомогою нью-йоркської поліції. Особливого шарму виставі додає музика. До речі, актори співають без фонограми. До підготовки спектаклю, окрім, звісно, самого режисера, додався потужний десант із Херсону. На прем'єру також завітали. Режисер наш херсонський, хармійстер наш херсонський, заслужена артистка України Рожана Рубльова, балетмейстер та головний балетмейстер нашого театру Юрій Бус, тобто тут такий, скажімо, масірований десант. Но я вам скажу по секрету, что мы даже сейчас слышали в антракте о том, что наши херсонские зрители приехали сюда на премьеру. Результат не те, що передбачуваний, але очікуваний, це точно. Глядач у захопленні. Очень понравилось. Веселый, легкий и такой жизнерадостный спектакль. Спасибо большое этому театру, что он есть и всегда будет. Мы постоянные зрители и очень рады сюда всегда приходить. Очень понравился спектакль, неожиданно вот для украинского театра, конечно. Понравился, да. Спасибо. Наступна прем'єра на початку грудня. Нею стане спектакль за Гідеєм Мопассаном «Пишка». А більше про цю виставу в програмі «Я тут живу» наступної п'ятниці. Інга Хоржевська, Сергій Кравченко для телевізійних новин Миколаївщини.